Схему розкрадання грошей чиновниками Київпастрансу розкрили співробітники СБУ та ГПУ. Вони провели три десятки обшуків і з'ясували, що ті привласнили 30 мільйонів гривень. Посадовці Київпастрансу уклали низку угод з фіктивними підприємствами на постачання пального та запчастин. Усе оплатили, а товари або не поставляли, або їхня ціна була завищена в рази. Отримані кошти компанія переводила в готівку, а потім шахраї ділили їх між собою.